ефірі столичні новини. Добрий ранок. Спеціальних засобів для діагностики китайського коронавірусу у світі не існує. Його діагностують шляхом виключення. Про це сказав заступник міністра охорони здоров'я Дмитро Коваль в ефірі шоу «Свобода слова». За його словами, додаткові обстеження зараз проводять у двох лабораторіях Києва. Це може зайняти до 5 днів, але наприкінці цього тижня, початку наступного тижня в Україні будуть доступними тест-системи, які зроблять це діагностування менш тривалим. З підозрою на коронавірус ушпиталили 20-річного львів'янина. Втім, головний епідеміолог області стверджує, що хворий навряд чи заражений новим штамом, адже він не має підвищеної температури, що є одним із симптомів цього захворювання. Напередодні хлопець приїхав із китайського міста Куншань, розташованого за 800 кілометрів від міста Ухань, де зафіксували перші випадки коронавірусу. Зараз хворий в ізоляторі обласної лікарні, його стан середньоважкий. Втім, точно встановити різновид інфекції немає можливості. Аналізи перевіряють у місцевій вірусологічній лабораторії та мають наразі передати в Центр громадського здоров'я в Києві. Якщо виявлять, що цей вірус в Україні невідомий, аналізи передадуть в лабораторію Німеччини. Наші журналісти наразі з'ясовують деталі і подробиці у наступних випусках. Ми хочемо по можливості, а думаю, що можливо нам вдасться вияснити і водія-перевізника, може декількох, і пасажирів, які були, бо крім прикордонників нам ніхто не дасть в автобусі, який їхав з ним. Ну і ще одна, і ще дві людини були в контакті, це водій таксі, який його підвозив додому. Ми знаємо прізвище, вірніше, ми знаємо ім'я водія, знаємо фірму, яка перевозила, на щастя, хворий запам'ятав, і мати. У Китаї кількість жертв нового коронавірусу зросла до 106 осіб, повідомляє французьке інформаційне агентство з посиланням на владу китайської провінції Хубей. За минулу добу там загинуло ще 24 хворих. Також там зареєстрували 1291 новий випадок зараження. Тож загальна кількість хворих зросла до 2744 осіб. Перший випадок зараження коронавірусом зафіксували у Німеччині. В округу Штарнберг заразився чоловік. Про це повідомляє Deutsche Welle із посиланням на місцевий МОЗ. У столиці розшукують 15-річну Ліберті Бондар. Вчора вона пішла з Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей номер 1 і не повернулася. На вигляд дівчинці 17 років, зріст 1,65 м, волосся довге, світло-русяве. Була одягнена в темну куртку, світло-блакитні джинси та чорні уги. Якщо ви бачили дівчину, повідомте на 102. Чоловіка, який обікрав авто співачки Марув, затримали в Києві. Зловмисником виявився 40-річний іноземець. Під час обшуку у нього знайшли обладнання для автокрадіжок і прикраси співачки. Тепер грабіжникові світить до 12 років за ґратами, а також конфіскація майна. Нагадаю, автівку артистки обікрали в центрі Києва 11 січня, забравши сумку з документами, грішми та новорічними подарунками. Українські музеї доєдналися до Dolly Parton Challenge. Під час флешмобу користувачі інтернету демонструють, наскільки їхні образи відрізняються у різних соцмережах. Музеї зробили власний колаж, пофантазували на тему того, як поводили б себе в інтернеті український Кобзар, Іван Гончар, статуї та картини. На цьому у мене все. Наступний випуск СТН не пропустіть о 9-й, а вже за лічені секунди про ситуацію на автошляхах розповість мій колега із «Київрадар». Максиме, добрий ранок. То яка ж наразі ситуація із заторами у столиці? Доброе утро, Катя. Ну, о ситуации, наверное, красноречиво скажет карта Вейза. Все эти красные полосы – это нервы наших водителей, которые стоят в пробках. Об этом подробно через секунду.